відбувається ріст тарифу 10% порівняно з тим, які зараз діють. Тобто у нас зараз діючий тариф на 18 гривень 19 копійок, і зараз ми пропонуємо, що буде тариф 20 гривень. Це разом водопостачання і водовідведення. Зараз відбувається так, що Національна комісія займає позицію, що декілька етапів підняття тарифів до економічно обґрунтованого рівня. В принципі, це йде всупереч, напевно, трошки законодавству, тому що має підніматися тариф один раз на рік, і він повинен діяти цілий рік, і цей тариф повинен бути економічно обґрунтований протягом цього періоду. Зараз відбувається так, що відбувається протягом року декілька змін тарифів. Ми не зовсім погоджуємося з цією позицією, але мусимо виконати рішення регулятора.